Київське «Динамо» провело свій третій поєдинок в рамках благодійного турне із європейськими командами. Цього разу суперником Мірчелу Ческу і його підопічних став румунський Клуш. Ось такий склад виставив Мірчелу Ческу на цей поєдинок. У воротах Бущан, у захисті Караваєв, Сирота, Забарний та Дубінчак, в опорній зоні Шапаренко та Сидорчук, під нападником Денис Гармаш, на флангах Денис Антюх та Віктор Циганков. І на вістрі, на позиції форварда, вийшов Артем Бісєдін. Напевно, усі дуже чекали появи на полі Артема Довбика, який зовсім нещодавно долучився до тренувань із київським «Динамо». Друзі, я вам пропоную детальний огляд цього протистояння. Ну а в нашої країни зараз триває найголовніше протистояння, і це протистояння за життя. Уся наша редакція та компанія 1+1 Медіа спільно із нашими партнерами «Парімач» допомагають українській армії. Так само ми віримо, що перемога невдовзі буде за нами. Мірча Луческу та його асистент Еміль Карас на ваших екранах. Луческу в день матчу прогулявся вулицями Клужа, Румунія – це його рідна країна, і спілкувався з уболівальниками наставник киян, і навіть роздавав квитки на ось цей благодійний матч. Ну і традиційно хвилина мовчання в пам'ять про загиблих від російської агресії в Україні. Дан Петреску на ваших екранах, ще один румунський фахівець. Він тренує якраз таки Клуж. Команда доволі непогано виглядає у чемпіонаті Румунії. Ну і стартові хвилини цього протистояння були якраз таки за румунською командою. Ви бачите, перша хвилина і одразу який сейв у виконанні Георгія Бущана. Вдалося одразу ж увійти в гру першому номеру «Динамо» і нейтралізувати ось таку от загрозу. Дивимось повтор. Хороший удар виходить обвідний прямісінько під стійку, і Бущан робить сейв, і потім м'яч навіть зачепив каркас воріт, як ви могли помітити. Якщо пригадуєте, в попередніх поєдинках теж чимало разів саме каркас воріт виручав «Динамо». 18-та хвилина, кияни активізувалися і почали проводити свої атаки, закидання від Сергія Сидорчука в напрямку Дениса Антюха, і той з ось такого гострого кута лівою ногою м'яч спіймав, пробив то непогано, але не зовсім влучно. Не влучив він у ворота. «Динамо» проводило раз по раз свої атаки. Ось так от Владислав Дубінчак зміщувався в центральну зону. М'яч після відскоку відлетів до Сергія Сидорчука. І той пробив здалеку, але вище воріт. В цілому у нас перший тайм вийшов не такий багатий на якісь небезпечні епізоди. «Динамо» перехопило ініціативу ближче до перерви і намагалося будувати свої небезпечні епізоди. Ось один із таких. Сергій Сидорчук виконує передачу. Тут Циганков класно відіграв, зіграв до останнього. Передача на Антюха і знову удар. Удар з гострого кута і знову не влучає Денис Антюх у рамку воріт. Влучає у сітку, але із зовнішнього боку. Як бачимо, трохи вже незручно було пробивати влучно у цьому епізоді Антюху. Ну і одразу ж наступний момент. Атака «Динамо», Сидорчук. Обігрується він із Шапаренком. Шапаренко із м'ячем прокидає далі, скидка п'ятою. І удар від 10-го номера «Динамо» з рикошетом. М'яч поруч зі стійкою пролітає. Напевно, цей момент можна по праву називати найнебезпечнішим у першому таймі. Якраз таки на останніх секундах першої половини зустрічі завдавав удару Шапаренко. Українські вболівальниці на трибунах, підтримка була хороша у київського «Динамо». Дуже багато українських громадян виїхали до Румунії через російське вторгнення на територію України. І для них цей поєдинок був дуже важливим. Другий тайм у виконанні київського «Динамо», як бачимо, 55-та хвилина, дуже хороший момент може вийти, але ось ця скидка була, напевно, що зайвою. Тут захисники Клужа вже встигли повернутися і нейтралізувати цю небезпеку, вибити м'яч. А ось і відповідь від Клужа. Подивіться, який удар і який розкішний сейв у виконанні голкіпера «Динамо». Але цього разу вже не Георгія Бущана, а Дениса Бойка, який з'явився на полі у другому таймі, і ви бачите тут вбивчий просто епізод.
ніхто не накривав цей удар і вдалося потужно пробити, але, на щастя, для Дениса Бойка удар вийшов майже по центру, якраз в ту зону, де і перебував український голкіпер, вдалося відбити. 79-та хвилина поєдинку, і ви бачите, друзі, на своїх екранах Артема Довбика. Я впевнений, що його появу у складі «Динамо» ви дуже і дуже чекали. Отримав трохи більше 10 хвилин Артем Довбик у цьому поєдинку. Він відновився від травми, і Мірча Луческу довірився йому наприкінці цього матчу. Ось момент за участю Довбика. Заходить він в офсайд, і таким чином не вдалося Довбику поки що увійти у гру, зігратися із футболістами київського «Динамо». Видно, що потрібно ще тренуватися і знаходити порозуміння. Ось реакція Мірчі Луческу на один із епізодів, а можливо і на увесь поєдинок. Як бачите, зовсім мало було моментів у цьому протистоянні. І з рахунком 0-0 закінчується матч Клужа та київського «Динамо». Це перший поєдинок, де «Динамо» не перемогло в рамках благодійного турне. Ви бачите, традиційно вже динамівці йдуть дякувати нашим уболівальникам, які переживали за команду прямо на стадіоні. Як бачите, підтримка дуже хороша. У попередніх двох матчах «Динамо» обіграло «Легію» та «Галатасарай» з однаковим рахунком 3-1. Зараз перемогти не вдалося, але результат тут, напевно, відходить на другий план. Ці поєдинки, в першу чергу, спрямовані на те, аби зібрати кошти для допомоги, гуманітарної допомоги постраждалим від російського вторгнення на територію України. Далі у «Динамо» будуть ще поєдинки, і вже 26 квітня «Динамо» зіграє із дортмундською «Борусією». Топ-матч проти топового суперника. Як бачите, динамівці дають автографи, фотографуються з уболівальниками. Ну і Дан Петреску, наставник Клужа, який не дав перемогти «Динамо» у цьому поєдинку. Друзі, діліться у коментарях, як вам гра київського «Динамо» у цьому протистоянні і як вам взагалі рівень суперника румунського Клужа. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково ставте вподобайки. Зараз у нашої країни триває непроста боротьба, але всі разом ми впевнені, що перемога невдовзі буде за нами. Наша редакція, уся компанія 1+1 Media та наші друзі Палімач теж підтримують українську армію, яка зробить усе заради того, щоб перемогти. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.